землю на сході України. Бажаємо, аби вже завтра ми повернулися на вільну незалежну батьківщину. Нехай почують нас вищі сили. Хай ваша сила та мужність завжди жереться любові та підтримкою близьких та рідних. І після будь-яких баталій, які трапляються у житті, вдома на вас завжди чекає затишок гавань, міцного здоров'я, успіхів та надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого оберігати, але не буде від кого. Наші захисники та захисниці, напередодні Дня Святого Миколая вітаємо вас. Міцного вам здоров'я, ангела-охоронця, спокою вашим родинам, повертайтеся живими та здоровими. Ми всі про це мріємо. Хай не зачепить вас вороже куля. Цікавий факт. Діаметр помади та кулі 45-го калібру однаковісінькі. Насправді є версія, що зроблено це все не випадково. Причина проста. У випадку конкретної загрози заводи швидко замість помади починають виробляти кулі. Але нехай 45-й калібр у вашому житті буде тільки такий. Бережи вас Бог, всі захисників на сході, вітаємо! Повертайтеся живими додому, і хлопці, і дівчата, військові та медики, живіть в мирі та спокої. Не зригайтеся від кожного шурхіту, бо ми з вами. Вітаємо!